Мати 1995 року народження пішла до своїх родичів по справам. І буквально через 20-25 хвилин сусідка, яка проживає поруч, виявила, що з будинку йде дим. Вона вирушила в цей будинок, проте двері були зачинені ззовні. За декілька хвилин вона впоралася з замком, зайшла всередину і прямо при вході виявила старшого хлопчика. За якийсь час з'явилася і власниця будинку. Жінка кинулася у палаюче помешкання врятувати і другу свою дитину, двохрічну Тетянку. Втім, уже було пізно. Вона, не розуміючи, кинулася в полум'я і за декілька секунд винесла з горящого будинку свою дитину. Проте, на жаль, дівчинка вже була мертва. На місці трагедії нині працює слідчо-оперативна група. Попередня версія пожежі – несправність пічного опалення. Повний матеріал про цей жахливий випадок дивіться завтра у програмі «Надзвичайна ситуація».